сотні автомобілістів приїхали під Кабмін погудіти проти подорожчання пального. Якщо депутати підтримають ініціативу Мінфіну підняти акцизи наполовину, ціни на бензин можуть підвищитися на 2 гривні, а на дизель – на 50 копійок. Це підрахунки аналітиків. Ми хочемо нашому Кабінету міністрів презентувати золоте колесо як символ того, що після підвищення акцизу рух по наших дорогах стане саме золотим, що багато людей не зможуть собі дозволити користуватися своїми автомобілями. На дорогий подарунок поклав око полковник міліції, якому наказали охороняти Кабмін від мітингувальників. Але посадова інструкція взяла гору над інстинктом самозбагачення. Ми зараз з вами виключаємо представника. Так. По зв'язку. Він з вами поспілкується. Якщо він прийме вас зараз. Я розумію, що ви... Звісно, прийме. Та я бачу, що я б теж забрав. Коштовний презент представники Кабміну не прийняли. Він лишається мокнути під дощем. Тим часом міністр економічного розвитку та торгівлі заспокоює. Водії даремно панікують. Пальне не подорожчає. Принаймні, поки що. Урядовці цього ще й не обговорювали. Ми не обговорювали на Кабміні питання повищення цін на бензин, акциза на бензин на 50%. Якщо ми не знайдемо істочник фінансування, притом не обов'язково повищення акциза, є різні істочники фінансування, і ми теж їх обговорюємо, їх по меншій мірі 5, ми просто не зможемо вирішити проблему. Раніше в «Укравтодорі» заявляли, без підвищення акцизів знайти кошти на якісні шляхи не вдасться. А експерти підрахували, кожен водій щороку викладає за ремонт доріг майже 1000 гривень. Тетяна Наконечна, Володимир Головець, новини UBR.